Ми продовжимо далі програму «Новий день». І зараз я хочу вам представити наших гостей. Нагадую, що сьогодні день народження футболу. І ось із цієї нагоди, і не тільки з цієї, а з різноманітних нагод, і ми з ними скористаємося, до нашої студії завітали спортивні гості. Отже, головний тренер МФК «Миколаїв» Руслан Забранський і віце-президент Федерації «Міксфайт» Максим Бревда. Доброго вам ранку. Доброго. Ну, Максим мене попереджав, що він прийде не сам, а з нашим тренером відомим. Я просто не вірю своїм очам. От ми з нашою групою не вірили, що ви до нас завітаєте. Ми хочемо перевірити, чи ви справді це ви насправді, чи ні. Можна? Можна. Я попрошу наших операторів подати наш реквізит. Упіймав. Ну що? Що ви можете сказати про наш реквізит? Як ви гадаєте, кому він належить? Так, і що він бачив на своєму віку? Бачив дуже багато. І я рахую, що м'яч на сьогоднішній день, я думаю, люди нічого більш такого для гри цікавішого не придумали, ніж м'яч. І всі ігри, які сьогодні грають люди, самі цікаві, всі пов'язані з м'ячем. Ну, цей м'яч у доброму стані? Не можна грати гідно в футбол чи в якусь іншу гру? Ну, гідно, я думаю, не вийде. А... Трошки підкачати треба. Ну, грати можна. Ну що, це м'яч більш-менш округлий. 11-річного хлопчика. Зараз він відпочиває. М'яч, я маю на увазі. Зараз так. Зараз відпочиває. У мене під контролем. Ну що ж, але настануть теплі часи, і він також буде задіяний у повну силу. Думаю, так. Ще побачиш на своєму віку, так? Ще трошки. Руслане, розкажіть про результати наших команд, в яких іграх вони взяли участь і як вони зіграли. Наших команд... Ми повірили, що це справді ви. Наших команд – це МФК «Миколаїв»? Так. Ну, на сьогоднішній день команда грає в першій лізі чемпіонату України. Знаходиться на 6-му місці. В принципі, для нашого міста, я рахую, непогано. В тому плані, що інфраструктура поки нашої команди не найкраща серед команд першої ліги. Ну, я рахую, що поки представляємо наше місто, я думаю, достойно. Достойно. А плани на найближчий час для команди? Плани? Ну, сьогодні ми виїжджаємо в Одесу, із Одеси поїздом до Луцька. І в середу будемо грати гру чемпіонату України, не чемпіонату України, Кубка України з футболу. Ми вийшли в 1-8. Це також для Миколаєва. Вище не піднімалось за історію футбольний клуб. І в середу в 17:00 ми зіграємо з Луцькою Волиню, з командою прем'єр-ліги, яка знаходиться на 4-му місці. Після таких клубів, як «Динамо Київ», «Шахтар», «Дніпро», буде цікава гра. Серйозна команда і серйозне випробування для наших хлопців. Дуже серйозно. На що ви їх налаштовуєте перед грою? Ну, ми завжди налаштовуємо на перемогу, в першу чергу. Я їм завжди перед грою говорю, що в першу чергу вони повинні вийти зіграти за честь клуба, за місто, за самих себе, щоб достойно представляти наше місто в чемпіонаті України по футболу. Ну, для того, щоб команда зіграла добре, вона повинна відчувати підтримку своїх вболівальників, свого міста і своєї влади. Скажіть, від кого найбільше допомога? І наскільки допомагає вам влада? Чи є така підтримка? Ну, на сьогоднішній день більше всіх нам допомагає завод «Екватор». Міська влада. Ну, зрозуміло, що бюджет дуже маленький і не всі кошти можна потратити на футбольну команду. Тільки харчування і на виїзних іграх проживання в готелях. Більше
фінанси з бюджету не можна нікуди розходувати. Але на що б ви могли сподіватися? На яку підтримку? На що б ви могли? Про що б ви бажали? Хотілося б, щоб великі заводи чи фірми, які є на є в Миколаївській області, щоб якось допомагали. Максиме, ви також спортсмен, дуже часто виїжджаєте на різні і збори, і, звичайно, змагання. Що б ви могли сказати з цього приводу, з підтримки? Ну, зараз, розумієте, ситуація в країні у нас не самая сладкая, не легка. Поэтому сказать, що нам зараз ми мали или имеем в даний момент господдержку, нет. Господдержки мы не имеем, мы все сейчас как бы сами являемся меценатами, скажем, своей отрасли. Конечно, футбол тоже нелегко, но у них как бы этот спорт один из основных, вот, поэтому немножко еще стараются внимание, я думаю, хоть как-то уделять. У нас как бы все на наши силы, на наши плечи. Иногда бывает помогают в плане там, предоставления, может, какого-то иногда госовского помещения дешевле, да, под проведение турнира, да. Но в плане финансов, спонсоров мы находим их сами, в основном частные фирмы. Друзья, спонсоры, знакомые. То есть без госовской поддержки денег сейчас ждать от госовских учреждений не имеет никакого смысла. Сьогодні найголовніша тема цього дня – це підбиття підсумків виборів. Що б ви могли сказати політикам, які найближчим часом будуть на чолі міста, області, районів? Ну, хочеться їм сказати одне, щоб, ребята, працюйте, будь ласка, щось робіть, не просиджуйте одне місце 4 роки. Вот. Хочеться, щоб якийсь був толк. Потому что у нас все красиво пишут, красиво говорят, но по факту вот эти выборы покажут. А взагалі брали участь у голосуванні? Конечно. Як ви ставитесь до виборів, Руслан? Ну, я рахую, що необхідно йти голосувати. Я навіть свою дочку заставив, просто посадив машину і привіз, тому що так не піде. Не знаю, чому вони віддають право вибирати своє майбутнє людям, які жили в Совєтському Союзі. Я рахую, що молодь повинна йти голосувати, робити свій вибір. Навіть якщо він буде неправильний, вони будуть знати, що зробили вони його, а не хтось за них проголосував. І що у них є цей вибір. Да, що... Зараз у світі дуже потужні корупційні скандали у світі спорту. І ось ці історії Блаттера та інших. В Україні також корупційні схеми і скандали не рідкість. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна побороти корупцію, принаймні, хоча б у спорті? Корупцію в спорті побороти так же тяжело, як побороти корупцію везде. Щоб не було корупції, повинні бути нормальні у людей зарплати. Повинні бути нормальні доходи, тоді не буде корупції. І, к сожалению, я вважаю, що от в даний момент, на сьогоднішній день, с такой финансовой обстановкой побороть коррупцию практически нереально. Что бы мы ни говорили, что бы мы ни делали, это все разговоры и останутся разговорами. Как коррупция была, так она сейчас у нас и осталась. И будет еще, думаю, лет 5 минимум. Руслане, как вы думаете, ну, что потребно для того, чтобы побороть коррупцию? Ну, Максим правильно сказал, потребны достойные зарплатни. І коли люди будуть триматися за свою роботу, любити свою роботу, відноситися до неї так, як треба, і я думаю, тоді не повинно бути таких проблем. Ну, бачимо, що і в Європі, і в світі є випадки корупції, тоді мені взагалі стає якось не дуже зрозуміло. Ну, зрозуміло в нас, але там, в Швейцарії і в тих країнах, де знаходиться штаб-квартира УЄФА, там, ну, в принципі, забезпечені люди, і йти на такі кроки, я не можу зрозуміти. Тобто хороша зарплата – це ще не, не шлях Її буде менше. Її буде намного менше. Ну, розумієте, ми такі, к сожалению, наверное, люди, просто ми егоїсти. Як би ми не були, не говорили, в основному всі люди егоїсти. І це от грає свою роль. Просто є більш порядочні, є менш порядочні. В больших странах, де є фінанси, просто це менше. Но оно все равно присутствует. Где экономика хуже, там это просто больше проявляется. А скажите, будь ласка, ви відома людина у нашому місті, але на виборах ви не виставляли свою кандидатуру? Не виставляли. А чому ви не йдете в політику? Ну, запрошували. Практично більшість партій запрошували.
Ну, не знаю, я довго думав і практично всім відмовив і вирішив залишитися в футболі. І я рахую, що кожен повинен займатися тою справою, яка в нього виходить, чи в якій ти професіонал. Ну, а вибори, ви знаєте, тим більше в нашій країні, якщо ти пішов на вибори і програв, після виборів обов'язково з тобою будуть розбиратися. І я не хотів зробити для футбольного клубу гірше, тому що якщо б виграли не ми, наприклад, та партія, за яку я би пішов, то обов'язково та, яка прийшла би з футбольним клубом, зробила, я думаю, не дуже хорошу історію. Нічого собі, краще. Це вже кримінальна історія. Ну, це не кримінальна, а просто я думаю, що були проблеми в тому плані фінансування, чи просто могли б не допомагати. Зрозуміти, що якщо прийшли там до влади інша партія, яка виграла, і просто вона не то, що не допомагала, а можливо і мішала б. Нічого собі. Треба розбиратися з цим. От були б депутатом і розбиралися б. На то время. Ось так. Ну що, я хочу також скористатися часом, який у нас є, ще 2-3 хвилинки. Руслане, у нас ранкова програма. Ми даємо різноманітні корисні поради нашим глядачам. І якщо вже ви, хлопці, такі відомі спортсмени в нашому місті, тренер, спортсмен і представники своїх команд, дайте нашим глядачам, може юним глядачам, які зараз на канікулах, якісь поради, що то дайте футболу. Поради з футболу? Так. Це ближче до основи. Зранку, от у нас зараз ранок, з чого починати повинен ранок хлопчик чи дівчинка, яка любить футбол і хоче стати футболістом, ну, принаймні, місцевого масштабу, хоча б у своєму дворі? Ну, я думаю, для початку прокинутись, зробити більш-менш зарядку. Ну, це прості вправи, вправи на розтяжку, вправи на віджимання, на прес. Ну, самі елементарні, які всі знають. Так починають ранок справжні футболісти? Справжні, так. Да. Поснідати обов'язково щось там, наприклад, вівсяна каша, там, тому що на голодний желудок теж бігати не можна, займатися спортом. Ну, а пізніше, я думаю, це не проблема. Зараз є, різні м'ячі, і недорогі, і дорогі. Взяти м'ячик, зібрати компанію друзів, 5-6 чоловік, поставити маленькі ворота і грати в футбол. Особливо для цього не треба. А вправу з м'ячем могли б зараз показати? Вправи з м'ячем? Ну, я думаю, це жонглювання, саме така елементарна вправа. Передача м'яча один одному. Ну, удари в створ воріт. Ворота можна зробити, що хочеш, і поставити якісь гілочки там, чи між деревами, ну, як ми раніше в дитинстві займалися. Я думаю, особих проблем немає. Якщо є м'яч, то придумати можна багато ігор. Якісь заходи безпеки потрібно якихось заходів дотримуватися? Ну, наскільки це травматично від спорту? Робити це все на більш-менш рівні, на рівному майданчику і подальше від автомобілю. Ну що ж, дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. У вас є ще одна хвилинка для того, щоб передати побажання, те, що ви хотіли б сказати зараз нашим глядачам, і попрощатися. Хочу сказати, що горожане, ребята, займайтесь. Молодежь, займайтесь спортом, вот, і не будьте безразличні к своєму городу. Ходіть на голосування, хороше оно или плохое, давайте свій голос чесно, вот, работайте чесно і будьте активними, все буде у нас хорошо. Тому що сидіти нить 25 років вже хватить. Дякуємо вам. Доброго вам ранку, приємного Спасибо. Продовження дня, успіху нашій команді. Дякую. І вдалого дня усім глядачам.